Це програма «Перша шпальта» і найважливіші новини та тренди ділового світу. Вітаємо підприємців, менеджерів, співробітників корпорацій та всіх, кому цікава економіка. Я ведучий Олег Гавріш та мій колега Андрій Юхименко. Ми розповімо про те важливе, що сталося у світі бізнесу минулого тижня. Отже, сьогодні у програмі. Вона нездоланна. Але це не привід складати руки. Що думають у НАБУ про корупцію в Україні? Інтерв'ю першої шпальти з директором бюро Артемом Ситником. Ринок, що виграв від інфляції та суперечки онлайн і офлайн торгівлі. Велике дослідження ринку побутової техніки від першої шпальти. Найабсурдніші ділові новини із Всесвітнього економічного форуму. Про це у традиційній рубриці «У сухому залишку». За рівнем корупції Україна повернулася до показників 2014 року. Такі підсумки опитування, що його провела Американська торгова палата серед бізнесменів. Із майже 200 топ-менеджерів понад 90% відповіли – стикалися з корупцією в Україні. Торік таких було на 10 пунктів менше. Найбільше нарікань на суди, податкову, місцеву владу та прокуратуру. Що ж робити підприємцям, які зіткнулися з корупцією? І чи можливо взагалі побороти в Україні корупцію? З такими запитаннями перша шпальта звернулася до голови НАБУ Артема Ситника. Якщо підприємець стикається з прикладом корупції з боку чиновників, що він повинен зробити, щоб відбити атаку і зберегти свій бізнес? Чим більше бізнес, тим з більшою корупцією він стикається в Україні. Тобто я маю на увазі по рівню чиновників, які, можливо, там застосовують до них там тиск чи там якісь певні там корупційні вимоги. Тому ми завжди готові відкриті до діалогу у будь-якому зручному форматі для того, щоб, можливо, там разом викрити тих людей, які застосовують незаконні методи там до бізнесу, які застосовують якісь корупційні там впливи на бізнес. Але є одна проблема, як ми можемо разом спрацювати. Ми можемо затримати чиновника, арештувати його, виголосити йому підозру, відсторонити від посади. Але направляємо справу до суду. І що бізнес бачить? Поновлення на посаді, зменшення суми застави, справа не рухається, справа лежить в суді. І це те, що фактично не дає бізнесу остаточно розкритися, остаточно прийти і разом з нами працювати. Чому підприємцю треба працювати з вами з цього приводу? Тому що можуть бути побоювання, що він прийде до вас, але будуть ще більше проблем. Я не хотів би, щоб бізнес думав, що як тільки вони звернуться до нас, то в них обов'язково будуть проблеми. Те, що там є певні обставини, які вказують, що можливо там є підґрунті для цих побоювань, можливо, є такі. Але те, що ми, у нас, по-перше, ми дуже великої увагу приділяємо і захисту викривачів. І тому я від себе можу сказати, що НАБУ зробив все для того, щоб не допустити певних там тиску через те, що хтось звернувся до нас. От. Як би там не виглядало на збоку, там, як ці справи розглядаються в судах. Але єдиний спосіб це за себе захистити – заявити про це уповноваженому органу і вжити заходів щодо тої особи, яка незаконні дії вчиняє по відношенню до тебе. Нещодавно Міжнародний валютний фонд поставив пряму залежність прийняття закону про антикорупційний суд і виділення траншу. Чому антикорупційний суд такий важливий? Чому важливо? Тому що прийшов певний час проведені розслідування, які раніше в Україні не проводилось. Деякі справи передані до суду, але в судах по цим справам фактично не приймається рішення, справи просто лежать в судах. Саме це цікавить суспільство, і це саме це цікавить бізнес. Не арешт, затримання, а вирок і справедливе покарання і усунення причин та умов, що сприяють корупції. Ця розмова стала більш актуальною останній час, після так грудневих подій там в парламенті, і після того, як все ж таки після цих подій з'явився законопроект, вже конкретний, там він направлений до парламенту. Чи можливо взагалі побороти корупцію в Україні? Хто скаже, що можливо, тому це там мегапопулізм буде. Корупція є в будь-якій країні. Питання стоїть в тому, що вона повинна бути загрозою для держави, для суверенітету. От. А в нас корупція, на жаль, має загрозливі такі масштаби. Вона не дає розвиватися бізнесу, вона не дозволяє там приходу інвестора в Україну. Вона постійно є причиною такої політичної кризи, там нам є причиною того, що ми повноцінно не можемо реагувати на збройну агресію. От така корупція, вона, звичайно, її потрібно з нею постійно боротися і зменшувати для того, щоб вона не була не носила таких загроз. Що потрібно зробити для того, щоб ця корупція могла бути поборена? Повертаємося до питання номер один.
чому така велика зараз супротив? Тому що зараз ми притул підійшли до вироків. А це 1-2-3 вирока по топ-чиновникам, і воно піде, як уже в геометричній прогресії. Тоді буде підніматися довіра. Як у Румунії. Я не зовсім люблю порівнювати наш досвід з досвідом іншої держави, бо кожна держава вона починала з певних своїх особливих там, умов. Я не хотів би, щоб в Румунії на там уже більше 10 років антикорупційних органів у них до цього часу були там заворушення, там, які, бо ми бачимо, що влада там постійно намагається там змінити законодавство, там, обмежити незалежність цих органів, і суспільство виходить на вулицю, захищається все. Ну, мені здається, що все ж таки нам потрібно, щоб влада чітко розуміла, що якщо вона буде далі займатися корупцією, то за це буде певна відповідальність. Знову ж таки, у влади від суспільства будуть проблеми. Тоді ми вийдемо на якийсь певний там, серйозний результат. То наступний крок – це створення незалежного антикорупційного суду, який почне виносити ті вироки, про які ми сьогодні вже говорили. Ще одна болева точка України, окрім корупції, це енергетична залежність. Навіть якщо не брати до уваги російський газ, ми все ще купуємо більшість блакитного палива за кордоном. І це попри те, що покладів газу у наших надрах повно. Про плани на їхнє освоєння нещодавно повідомив Володимир Гройсман. Прем'єр-міністр сподівається, що вже за 2 роки Україна видобуватиме 1,5 рази більше газу, ніж зараз. І це зменшить його вартість для населення на 20-30%. То чому ж цього досі не сталося? Що заважає нам користуватися нашим природним багатством? Дослідження від першої шпальти. В Україні видобувають газ у Західному, Східному та Південному газоносних районах. Розвідані запаси складають близько 900 мільярдів кубометрів. Тобто, якщо подивитися та порівняти з іншими країнами, то Україна посідає 2-е місце в Європі, у всій, і 1-е місце у Східній Європі за запасами газу. Тільки Норвегія випереджає Україну. Крім того, ми могли би видобувати нетрадиційний, зокрема, сланцевий газ із щільних порід, а також метан із вугільних родовищ. Цього було б досить, щоб задовольнити всі потреби країни. Однак поки що із 33 мільярдів кубів, що ми споживаємо щороку, власні лише 20. В Україні також є ще поклади газу, які більш складніше видобувати, але які в інших частинах світу вже давно видобуваються успішно, які можуть ще значно приростити та збільшити нашу ресурсну базу в країні. 2013 року видобутком нетрадиційного газу в Україні зацікавилися такі гіганти, як Shell та Chevron. Після Майдану вони, щоправда, призупинили свою роботу над цими проєктами. Найбільш цікаві родовища щільних піщаників попали в території, прилеглі до бойових дій. Це Слав'янськ і в Харківській області були території. А пішли вони, на нашу думку, якраз через те, що в Україні була досить складна бюрократична система, яка не дозволяла їм швидко рухатися у напрямку розвитку тих ділянок, які вони, ліцензії на які вони отримали. Бюрократія заважає у тому числі і українським компаніям. Вони б хотіли видобувати газ, та їм цього просто не дозволяють. Протягом минулого року жодного аукціону не було проведено. Ми постійно наголошуємо, що ця процедура має бути максимально прозорою і має бути більш агресивною, як це відбувається, власне, у всьому світі. Як Україна збирається покращувати ситуацію, перша шпальта розпитала у тимчасового виконувача обов'язків голови Державної служби геології та надр Олега Кирилюка. Давайте почнемо з того, що прем'єр-міністр Володимир Гройсман вже неодноразово казав, що Україна може досягти незалежності, енергетичної незалежності, якщо буде добувати свою нафту і свій газ. Завдяки чому це може відбутися? Ну, у першу чергу, це може відбутися не за рахунок кількості дозволів, які видаються, а за рахунок геологічного вивчення території України і шельфу, виключно економічної зони території України. На сьогоднішній день видано близько 500 спецдозволів на користування вуглеводнями. Якщо ми подивимося в розрізі, хто їх отримав, то я можу сказати, що переважна кількість спецдозволів отримана державними підприємствами. І лише 180 спецдозволів знаходяться у приватних компаніях. А чому Україна не видає дозволів приватним компаніям?
Процедура, яка існує на сьогоднішній день, вона передбачає, що обласні ради мають термін 90 днів на те, щоб погодити виключно на засіданні обласної ради питання надання. Якщо ми подивимося по минулому році, то обласні ради відмовляли близько 80 раз Держгеонадрам і надрокористувачам в отриманні погодження на користування надрами. Ви знаєте, воно виглядає так, якщо хтось зміг домовитися з обласною радою, то в нього буде дозвіл, якщо ні, то ні. А чому в нас не відбувається прозорих конкурсів? Держгеонадрами разом із комісією, яка створена при Міністерстві топлива та енергетики, були підготовлені ряд великих ділянок для виставлення на конкурс для залучення великих інвесторів. І ці ділянки, вони знаходяться в Чернігівській області, в Полтавській області. Площа їх, як на мене, досить велика. І коли ж їх виставлять на конкурс? Конкурс, я думаю, що може відбутися в другому кварталі. А як ви вважаєте, чи потрібно, можливо, спростити процес отримання ліцензії, зробити його більш прозорим, більше конкурсів проводити прозорих, а не робити це все так, ну, як робили ще за часів Радянського Союзу? Ми повинні відслідковувати зміни законодавства в надрокористуванні в сусідів для того, щоб залучати кошти. Ми повинні спрощувати систему доступу до надр держави. І в кінці минулого року Держгеонадра підготували пілотний проєкт проведення електронного аукціону, який буде передбачати, що надрокористувач буде контактувати із Держгеонадрами безпосередньо лише один раз, тоді, коли прийде за отриманням спецдозволу. Амбітні перспективи можуть бути реалізовані, якщо для цього зробити не так вже й багато. А зокрема, ось що. Перше, впровадження сучасних технологій транспортування і інтенсифікації видобутку на існуючих свердловинах. Друга річ – це необхідно послабити і спростити регуляторний режим, який наразі є досить складним. А інші фактори – це такі, як, звичайно, створення прозорої процедури для нових інвестиційних можливостей. В нашому секторі це, перш за все, прозорий доступ до нових ліцензійних ділянок. Це доступ до адекватної геологічної інформації, яка зробить можливим зробити адекватну інвестиційну оцінку нових проєктів. Отже, газ у нас є. Але для того, щоб його добути, в найближчі 3 роки потрібно докласти неабияких зусиль. Тоді блакитна мрія Гройсмана може й стане реальністю. У всій цій історії з газом дивує одне. У нас начебто все є. І блакитне паливо, і охочі до видобутку, і всі умови створені. А газ ми й досі імпортуємо. Є те, що залишилося поза кадром. Значна кількість ліцензій в Україні видавалася непрозоро. Їх отримали люди, які зовсім не планували добувати газ. Просто перепродували дозволи тим, кому вигідніше. У нас торгують не газом, а ліцензіями. Ось у чому тут головна проблема, пане Гройсман. Це перша шпальта, і далі у програмі ви побачите. Ринок, що виграв від інфляції та суперечки онлайн і офлайн торгівлі. Велике дослідження ринку побутової техніки від першої шпальти. Найабсурдніші ділові новини із Всесвітнього економічного форуму. Про це у традиційній рубриці «У сухому залишку». Цього тижня мобільні оператори «Київстар», «Водафон Україна» і «Лайфсел» отримали ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України для впровадження 4G. Заплатили за це в сумі 2,4 мільярди гривень. Що ж саме дасть новий стандарт 4G підприємцям та економіці в цілому? Про це розповість експерт у сфері телекомунікацій. Повиситься пенетрація юзер-терміналов, тобто, ну, грубо говоря, мобільних телефонів підтримуєш LTE-стандарт. Это позволит обрабатывать более инновационные, более сложные предложения. Это многие направления блокчейна, да, это даст подспорье для, наконец-то, e-governance, для развития финтеха, да, упростит там многие транзакции. Ну, наверное, самое там вкусное в среднесрочной перспективе – это умные города, это разный митеринг, датчики, прогнозирование инфраструктуры, как и города, так и небольшого предприятия, да, то есть на базе того же 4G инфраструктуры связи можно строить действительно интересные проекты, более инновационные. Да, мы приблизимся к
тому, о чем так много сейчас говорят, да, там, четвертая промышленная революция, робототехники, да, там, прогнозирование прочих вещей. Компанія GFK підбила підсумки минулого року на ринку побутової техніки. Продажі зросли на третину в гривні. Цьогоріч учасники ринку очікують, що вони збільшаться ще на чверть. Однак на тлі загального зростання ринку загострився конфлікт між традиційними продавцями і тими, що торгують через інтернет-сайти. Офлайн-мережі звинувачують веб-крамниці у контрабанді. Мовляв, сірий товар уже захопив чи не половину ринку. І тому довелося ухвалити так званий закон про три посилки. Продажі на ринку побутової техніки в Україні збільшуються. Торік зростання у гривнях у сегменті дрібної техніки становило 28%, а великої – 33%. Одна з причин, як не дивно, – інфляція. Якщо брати середнє підняття цін, то воно составило для українського потребителя приблизно 5-7%. А мы все помним, что инфляция за 2017 год составила 13,7%. Соответственно, это определенный выигрыш сложился для потребителя. Після рецесії банки знову почали видавати споживчі кредити, і клієнти поспішили з цього скористатися. Що ж саме українці купували у 2017-му і продовжують купувати зараз? Ми маємо досить багато нових категорій, нових продуктів, нових сучасних трендів і таких продуктів, як електричні скутери, велосипеди, багато смартфонів, домашня смарт-хоум техніка, connected appliances, тобто ті прилади, які під'єднуються до мережі, легко керуються зі смартфонів, легко керуються через інші інтернет-гаджети. Досить багато споживачів думають тепер про енергоефективну техніку, про сучасну техніку, тому що вартість і електроенергії, і води, і газу, і так далі підросла досить суттєво. Тому споживач став розумнішим, ефективнішим, економнішим. Споживач покладається не тільки на раціональні аргументи. На сегодняшний день важно показать для потребителя дружеское отношение, показать для него приятное время, которое он проведет в том или ином месте и совершит свои покупки. Это обеспечит его возврат обратно и обеспечит дальше конвертацию, соответственно, продаж. Куди саме повернеться споживач на приємні враження? До комфортного магазину чи сайту зі знижками? Конкуренція між двома форматами торгівлі у 2017-му відчувається особливо гостро. Кульмінацією протистояння став так званий «закон про три посилки». У разі остаточного затвердження з наступного року українці зможуть без сплати податків замовляти з-за кордону не більше 3 одиниць техніки щомісяця. Великі продавці ці зміни вітають. Що ви думаєте про так званий закон про три посилки? Скільки ви лично отримали посилок в прошлому році? Ну, я лично не... Скільки ви отримали? Я знаю людей, які отримали по 100 тисяч посилок. Це... Почта – это точно так же ввоз через западные границы Украины так называемыми пиджаками. Когда заходит фура товара, на границу приходит 20 человек, паспорта проштамповали, фура товара зашла, разъехалась по базарам, по магазинам. Во-первых, товар не для нашего рынка, начнем с того, да? Во-вторых, ни копейки бюджет не получил. И в-третьих, люди, которые реально организовали бизнес, вложили деньги, там платят налоги в бюджет, платят социальные налоги и зарплаты людей, им тяжело конкурировать. Потому что заплатили там НДС 20%, пошлину там 5-10%, то есть 30-35% налогов, а там реально таможнику в карман 5 гривен за каждую единицу товара. Вот разница в налогах. Зачем платить налоги? А потом люди будут спрашивать, а почему на дороге платили? Почему врачи не работают? Почему нет лекарств? Інтернет-продавці піддають сумнівам мотиви великих мереж. Мовляв, ті не про державу дбають, а бояться конкуренції. Моя позиція така, що, звісно ж, звичайним кирпичним, так називаємо, магазинам не подобається те, що розвивається інтернет і те, що розвивається онлайн-торговля. Тобто це конкуренція, це для них складно, плохо і тяжело. А коли ще й развивается в международная, так называемая, трансграничная торговля, то это значительно ухудшает позиции магазинов, и налоги здесь абсолютно ни при чем. Ведь она же существует и в Америке, и в Европе, и везде, и там тоже
не всем это нравится, да, то есть в Америке тысячами закрываются большие гипермаркеты, супермаркеты, так как в Америке есть Amazon, например, и eBay. Не только в Украине тяжело приходится кирпичным магазинам офлайновым. В Америке тоже им плохо. Ну, то есть такая мировая тенденция, да, онлайн побеждает. Это удобно. Зручність питання суб'єктивне, та суперечка стосується і цілком об'єктивних питань, наприклад, якості товару. У нас, в принципі, сіть нестабільна, так скажу, розумієш. Тому, на самом деле, ті товари, які продаються на нашому ринку, вони спеціально робляться під нашу сіть. А ті товари, які, допустим, робляться під ринку Сингапура, там сіть стабільна, і блоки питання там намного слабіше і не захищені від перенагрузок сітей. Чтобы как-то объяснить, почему здесь дорого, а этот же товар можно заказать из-за рубежа значительно дешевле, там другие буковки будут, да, есть вот эта вот такая легенда, история о том, что оно не подойдет. На 99% это неправда, то есть это правда на 1%. Сперечаются конкуренты и через вартость. Если взять легальных белых продавцов, которые продают товар полностью с уплаченными налогами, сертифицированный товар, которые обеспечены обслуживанием, уровень наценки порядка 10-15%. Конечно же, они лукавят, так как наценка значительно выше за счет бонусов, которые они от этих вендоров объема получают. За данными участников рынка, до половины продажей техники в Украине уже здійснюється в мережі. Виза покупца триватиме и надалі, адже ринок зростатиме. Оцениваем или ожидаем, что рынок в Украине бытовой техникой будет расти, но продолжат расти из года в год. Порядок где-то процентов 10-15, наверное. Все вращается, наверное, около цифры 30% роста на 2018 год. Мы закладываем по бюджетам рост в районе 20-25%. Люди идут в магазины, люди тратят деньги. На 2018 рік ми бачимо так само ріст, позитивні тренди цього ринку. Як бачимо, усі учасники ринку, попри розбіжності в оцінці того, що відбувається на ринку, прогнозують зростання продажів побутової техніки в Україні. Ну і завершує нашу програму традиційна рубрика «У сухому залишку». У сухому залишку. Найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Бонжур, як то кажуть у Давосі. Гутен так, як то кажуть також у Давосі. Як там новини зі швейцарських гір? О, новин насправді багато. Ось, наприклад. Президент України Петро Порошенко – дев'ятий у списку найбагатших учасників економічного форуму у Давосі. Його статки оцінюються в 1 мільярд 600 мільйонів доларів. Найбагатшим же учасником форуму є Білл Гейтс зі статком у 72 мільярди доларів. Сайт «Українська правда», 22 січня. От таке. Є ще куди рости та розвиватися. Дев'яте місце – це дуже нестабільна позиція. Треба до першої п'ятірки прорватися. Там ще Трамп є на шостому місці. О, якщо вони з Трампом Порошенко не побачилися у Давосі, ну хоч у списку багатіїв зустрілися. А закінчимо, мабуть, новинами про світле майбутнє. Так, великі перспективи та світле майбутнє – це, мабуть, єдине, що не дає нам втопитися у депресії. Starbucks придивляється до України. Американська мережа кав'ярень вивчає питання щодо виходу на український ринок. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко, виступаючи на панелі в українському домі у Давосі. Сайт «Економічна правда», 25 січня. Розумієш, тут ми бачимо класичний приклад правила. Якщо тобі нема про що розказати, розповідай про великі перспективи. Ні, Кличко просто знає, якщо ти довго придивлятимешся до Старбаксу, Starbucks почне придивлятися до тебе. А, саме так. Хоч у нас зі Starbucks'ом і не склалося, у нас на виході вже є IKEA, H&M та Ryanair. А далі, я сподіваюся, вже всякі там Amazon та Tesla полізуть. Угу. Господи, будь ласочка. На сьогодні це все. З вами була перша шпальта. І ви дізналися найважливіші новини ділового світу. Побачимося у наступний четвер о 19:50.